Дитячий пізнавально-ігровий журнал «Калинка» презентували у Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Засновник та видавець першого на Рівненщині дитячого журналу Дар'я Панфілова декілька років готувалася до втілення в життя дитячої мрії та видати журнал, наповнений цікавими та корисними конкурсами, завданнями, пізнавальними текстами. Що зараз не вистачає для діток? Любові, миру, добра, знання своєї історії, своєї культури. Патріотизму вчать всюди. Релігії, віри, любові до Бога вчать всюди, науки вчать всюди. Але душу навчити не можна. Для душі треба щось показати. Це має бути щось гарне. Журнал має бути гарний, значить гарні малюнки. Вірші мають бути добрими, значить там є те, що підійде для всіх діток. Це перша презентація дитячого журналу у стінах бібліотеки для молоді. Не стримала свого захоплення виданням і директор закладу Марія Вербець. Це є перший дитячий журнал на Рівненщині, будемо говорити, і він дуже гарний, він дуже яскравий, дуже гарне художнє оформлення, дуже тут такі головоломки, вікторини, які будуть корисні дітям. І я дивлюся, журнал написано з 6 до 10 років. Я би сказала, що можна вже діткам із 3 років його читати. Тепер діти розвинені. Придбати журнал можна у ляльковому театрі та безпосередньо у видавця.